«Молодцы!» – скандировали трибуны в конце этого матча. И это действительно правда. Команда ФК «Олимп», КДУ США и Славутича, состоящая из школьниц и трех взрослых, смогла сыграть ничью в ответной игре за Кубок Украины в полуфинале среди взрослых с бронзовым призером чемпионата Украины командой «Теслой» из Харькова. Ничья. Команды забили по 5 мячей, причем в конце игры «Тесла» дважды сравнивала счет. И за счет победы дома в Харькове в финал Кубка Украины вышла именно «Тесла». Огромное спасибо болельщикам, которые пришли на матч. Правда, мы надеялись, что их будет немножко больше. Тогда бы и кричали они громче, и, глядишь, и удержали бы мы победу. Но все равно наши молодцы. Що, подяка велика вболівальникам, які пішли підтримали. Це така невідома сила, яка завжди стимулює, підтримує і штовхає вперед. Велика подяка дівчатам за самоотдачу, тому що вони боролися достойно. І в зв'язку з тим, що в нас така невелика скамеєчка запасних, при тому, що в основному гравці це 2002-2003 рік народження. Подяка дівчатам за їхню самовіддачу, самовпевненість і таку можливість показати всі свої вміння і навички. Тобто я не рахую, що ми зараз була нічия, обидві команди були достойні, але мені здається, наша команда трішки виглядала яскравіше в плані атаки, гостроти атаки. В основному на второму таймі практично всі голи, які ми забили, ми їх створили. При тому, що команда суперника, вона просто використала наші помилки за рахунок досвіду гри в вищій лізі. Тому якби команда, професійна команда, де гравці всі практично старше 25 років, з заміною, як ви бачите, да? Тобто вони не витримували практично 3-4 хвилинки, в них була заміна, хоча наші дівчата, деякі відіграли без замін взагалі дівчата. Тому велика подяка їм за це. А подробніше об ігрі смотрите в новостях Славутича в среду. А на сегодня все. Счет 5-5, и это приятно. Всем футболисткам, тренеру и зрителям огромное спасибо.